потрапили. О, здравствуйте. Доброго дня. Доброго. Чи ночі. Ну як справи? Людінці! Дивись, бачиш, у мене прохання інструкцію провести для всіх, для того, щоб ні в якому разі стопчики не помяли, коли були. Добре? Наше завдання, як можна швидше, зробити так, щоб вулиці були, особливо центральні вулиці, були очищені. Наступного тижня вже потепління, потім знов буде підмерзати, і це вже буде не сніг, це буде каміння, яке набагато складніше вивозити і прибирати вулиці. Тут активки стоять. Зараз евакуатором будемо прибирати? Звичайно, так. Тільки після цього ми зможемо прибрати? Ну, звичайно, так же ж не вийде ніяк. Ось ця вся купа – це і за одної автівки? Так, так. І взагалі-то просьба до всіх водіїв не ставити під знаками авто та купу. Та взагалі, без погоди. Якщо знак стоїть, зупинка заборонена. І зі стоянка заборонена. Потрібно отримувати справу. Так. А те, що зараз така низька температура, плавілка працює, проблем нема? Нема проблем. За сутки 1500-1700 дві снігоплавильні камери можуть приплавляти тонну. 900 літрів за хвилину води виходять в лінійку. Життя залишається внутрі машини. Там зачіпне сооруження, хлопки в деталях. Дві такі ми придбали позаминулому році в Канаді. Найсучасніші снігоплавільні машини, які дають можливість зекономити багато часу, тому що плечо від прибирання снігу та вивозу за місто десь приблизно 15 кілометрів в одну сторону і потім 15 кілометрів, коли автівка приїжджає. Це ми говоримо про амортизацію автівки, про години для водіїв, про паливо. Сніг виходить золотий. Не дешеве завдання поплавити сніг, але тим не менш набагато дешевше, ніж вивозити сніг за місто. Хотів би подякувати працівникам нашої комунальної служби. Вдень і вночі вони прибирають вулиці. Ви бачите, незважаючи на достатньо такі сурові погодні умови, зараз біля 20 мінус, складна робота, роблять все для того, щоб місто зранку вже було прибрано.